Далі будемо говорити, не знаєте, таку ну дуже дівчачу тему, тому що в нас в гостях стиліст Леся Зятковська, правильно я кажу? Так, і далі будемо говорити про капелюхи. І в нас вже на столі є чимало просто прикладів. Вони всі різні, всі красиві. Я собі вже один вхопила і не буду його відпускати, тому що поки ми були з лаштунками, мені сказали, що я взяла той, який мені пасує. Тому я його зберігаю. Давайте розпочнемо з того, взагалі, як обрати собі капелюх. Взагалі є декілька опцій, да, таких от 1, 2, 3, 4, які потрібно знати. В першу чергу це свій кольоротип. Тобто хтось каже, що він існує, хтось каже, що він не існує, але все одно ми всі знаємо, що є кольори, які підходять, які не підходять. Тому вам цей колір підходить, тим паче у вас навіть макіяж сьогодні в тоне цьому капелюшку. Тому саме перша опція, так, це кольоротип. А який в неї кольор? Так, мені теж цікаво. Як вони взагалі відрізняються? Зараз Ангеліна в макіяжі, так, але от зараз в неї зимовий кольоротип. А як зимовий, це поясніть? Зимовий – це контрастний. Зазвичай це чорний колір волосся, або такий, знаєте, сивий-сивий. І це холодний кольоротип. Тобто холодні відтінки більше пасують, ніж, наприклад, там оранжевий такий яскравий. Тому у вас от він холодний. А у Маші що ми скажемо? А у Маші навіть теплий. Ваша сестричка, ця красуня, як її звали? Мультфільм? Ні. Красотка з Річардом Гіром. Там була... Джулія Робертс, так. Ого! Я як Джулія Робертс. Слухай, так у нас класно. Типу зима і тепло, і ми якби протиріччя. Так, ви контрастні. Хвилинку. А в тебе який кольор? А в мене літній. В мене також холодний. Ага, нам тільки весни не вистачає. Так, весна. Повернетеся весною. У нас зараз літо. Я уточню, літо – це які кольори? Світлі? Це також холодний кольоротип, але на відміну від зими, зима може носити яскраві, контрастні, чисті, відкриті, то літо – це холодний, але він має бути припилений, як припудрений трошки. От, тому і кольори мають більш бути складні, а не такі весна. А весна – це теплий кольоротип, але також відкритий. От, наприклад, тут жовтий, як в цій аудиторії, це от якраз от весіннього кольоротипу. Класно. Тобто ми все ж таки весну запросили до нашої студії. Перше, що потрібно, це визначитись з кольоротипом. Так. Далі що робимо? Далі ми дивимося, а далі одночасно включається декілька опцій. Значить, це форма голови. Тобто у нас є там овали, є квадратні, є трикутні. І в залежності від форми ми підбираємо фасон капелюшку. Тобто ми завжди намагаємось наше обличчя підтягнути до овалу. Ну, овалам, звичайно, більше всього щастить, тому що їм підходить майже все. Тобто ми тут, якщо будемо сьогодні все перевіряти... А, наприклад, більш витягнутому обличчю, у вас він також близький до овалу, але все-таки більш видовжений. Це таке обличчя аристократів. Джулія Робертс, аристократи. Так, я збираюсь, покидаю цю студію. Всім дякую, був приємний ефір. І мені потрібно що робити? Ви можете також експериментувати, але в основному ви можете от в горизонталі ходити. Ви можете... Ось ці два капелюшки – це для мене. Так, і ви навіть можете лоб прикривати, вам все одно буде все класно. А дивіться, бувають такі випадки, коли людині просто не пасує, що не можна підібрати її капелюх? Просто не вмієте готувати. А наступна опція – це, наприклад, одяг. А до одягу додається теж колір, в чому ви одягнені, в якому стилі. Тому що, наприклад, якщо це буде якесь довге плаття під пасок, в такий от миленьку-миленьку квіточку, то краще нам будуть пасувати... наприклад, канотьє. А якщо це будуть шорти якісь, потім якийсь такий довгий-довгий-довгий кардиган, ми візьмемо федору, наприклад, або трілбі. Тобто це залежить також від одягу. Тому капелюшків має бути... Має бути багато. Багато, ну, як розумію, взагалі капелюхи цього сезону в тренді, да? Вони в моді. Вони ніколи не виходять із моди. Навіть так? Так. Да. Єдиний їх недолік, що... вони не зовсім зручні, можливо, в швидкому ритмі життя. І ті, хто носить капелюшки, знають, наприклад, ти виходиш навіть в парк прогулятись, то раз подув вітерець. Ось овальне обличчя. Так, ви там говоріть, я буду приміряти. Так, подув вітерець, і це, наприклад, незручно. Тому
дуже часто використовують якісь красиві такі от фіксатори. Які... От навіть на тижні моди, так, uh-huh. який був, там дуже багато було, особливо там солом'яних капелюхів, різних косинок в такому, я не знаю, сільському стилі я називаю. Тобто така дівчинка-селяночка. Дуже багато взагалі головних уборів. Так. Тобто це модно? Це модно, так. Кожен намагається вже якось виділитись у цьому суспільстві, вже хоч якось, і навіть використає це слово «випендриться», помітьте мене. Тому капелюхи дуже актуальні. Дивіться, окей, випендриться ми зрозуміли. Да. Як працювати з таким капелюхом? Ну, тобто я розумію, що капелюх, він має все ж таки трішечки прикривати голову, щоб, ну, якби, там, від дощу, від сонця. А це іміджева річ. Наприклад, ага. у вас десь круїз, або ви на яхті відпочиваєте. Зазвичай там є таке от покриття. От. Тому можна використовувати його як іміджеву штуку. Або взагалі нам, дівчаткам, можна ходити, не знімаючи капелюхи, з самого ранку до самого вечора. О, угу. Тому, наприклад, як іміджевий варіант прийти на зустріч з подругами, там, де потрібно бути в центрі уваги. От. І всі такі, ой, Ангеліночка. А я така, ой, тут в мене то щось сидить. Але я пам'ятаю, що на уроках етикету в університеті казали, що можна не знімати капелюх, якщо він є частиною костюму. Угу. Так, можна, жінка можна взагалі не знімати. А я хотіла ще показати один прийом. Наприклад, якщо, от якраз питання було, а як же ж в ньому ходити, якщо там, наприклад, сонечко палить, так? Можна брати додатково якісь косиночки, там раз, і от в тебе зовсім інший образ. І зафіксувати. Там педан зараз на морі, то я якби збираюся і лечу до нього теж. Шикарно. Клас. Просто. Мені взагалі цікаво, знаєте, з чим можна комбінувати. Ну, от, якби ось ці плетені, я розумію, це літо, це шорти, ми про це варіант проговорили. Це, як я розумію, більш для осені, це не для літа. Він також іде після 5-ї години вечора, коли на дворі не жарко, просто для прогулянок. На мені точно така сама, точно такий самий капелюх, і після 5 годин я запросто одягаю. Коли ще тиждень назад у нас було геть зовсім не жарко, я його навіть носила. А є такі місця, або, наприклад, образи, з якими недоречно поєднувати капелюхи? Ну, вечірня сукня, мені здається, однозначно. Якщо там буде таблеточка, з фуалеточкою, вау. То можна. Просто якщо, наприклад, сукня така розмовляюча, акцентна, то капелюх потрібно добирати просто як доповнення, такий, типу, обштрішочок. От. А якщо, наприклад, 20-ті роки, це ж було просто от скромний одяг, тому жінки просто відривались на капелюхах. Тому... Лесь, так. Нескромне запитання. Так. Це ціна написана? Так. От що робити? Я просто зараз скажу глядачам, 2310 гривень. Це ж можна з розуму взяти. Я розумію, що це краса, але давай так. Де можна знайти більш бюджетну версію, щоб кожна глядачка, незалежно від свого якогось там фінансового стану, змогла собі дозволити якогось капелюха? Я розумію, що і багато таких звичайних магазинів пропонують якісь свої варіанти. Я чому взяла це і навіть от випадково не зняла ціну. В мене є дома і більш бюджетні варіанти, але справа в тому, що після сонця, після того, як потрапляє вода, він... Він просто от раз, і оце все таке. Вони коштують 600, 500, 300 гривень. Тому краще гривень. Один, але якісніший, так? Так. Це сплетена вручну, там спеціальна обробка. Я не спеціаліст в шляпних цих справах, але от... А в тебе є багато капелюхів? Половина тут мої. Давайте, щоб без стіни. Окей, найдорожчий капелюх, який в тебе є? $200. $200, господи. Так, це мені цікаво, там золоте оздоблення чи що там в тому капелюсі? Він чорний, фетровий, це зимовий капелюх, і паралельно я його одягаю на виходи в театр. Угу. Він такий прямо широкополий. О, угу. І справа в тому, що там полиці, вони фіксуються. Є дуже багато, наприклад, капелюхів, яких ви не можете зафіксувати поли, тому їх ціна там буде менша. А є капелюхи, які трошечки дорожче коштують, але ви можете зафіксувати полицю в будь-якому варіанті. Тому от широкополіці, можливо, бачили, навіть є дівчатка такі широкополі, носять якраз і тримають. Угу. Тому це трохи незручно, особливо зимові, коли ти там, наприклад, в перчатках, хто так раз?
А ці широкополі, вони всім підходять? Чи тут є ті, хто така впевнена, красива і смачна дівчина або жіночка, не підходить, на жаль, буде підкреслювати. А хто такі от худишечки, тим класно на контрасті зіграють. І також важливий зріст враховувати. Чим вище, тим більш широкі поля, можливо, собі дозволити. Або є інший варіант, просто ти стібаєшся. Можливо, така маленька, така, опа, грібочок, така. І якщо хочу вже потувати. Так, ну, так. Знаєте, ось капелюхи, це, звісно, круто. У мене просто був досвід із такого широкополого, ну, не дуже, але такого помірного, скажімо, широкого поля у капелюсі. І його потрібно вміти носити. Тому що, коли я вдягала під таку, якби, ну, таке пальтішечко, наче все було круто. Але от я йду, і це вітер, і мені дискомфортний, всі ходять в шапках, а я чомусь іду в цьому капелюсі. Ну, от як себе все ж таки перевчити до цього стильного атрибуту нашого одягу? Тому що, ну, от реально ми не вміємо його носити. Я не вмію. Це в першу чергу ритм життя. Коли ти спішиш, коли ти біжиш, стресуєш, і у тебе тут 33 справи за 30 секунд, капелюхи неможливо носити. Вони все, це все одно дуже незручна. О, ще одна тренда. Да. Я якраз вона впала і хотіла запитати, що це? Це панамочка. Але ж вона не захищає. Це теж іміджева річ, яка... Я була тіктокером, я б носила цю панамку. Драних джинсів не вистачає. Знаєш, ми йдемо з тобою знімати кліп «Ето гриби, ето гриби». У мене теж, дивіться, така панамка. Відказують мені режисери, що, напевно, що добре від комарів захищає. Тімечко. А ось плетені такі, що можна поєднувати? Плетені... Оця от річ, вона універсальна до кежуал стилю. Джинси, шорти, навіть можна, якщо біла футболочка якась і юбочка буде, плісе або трапеція, все одно буде класно. Я от до цієї, до цього головного убору... Давайте. Да. Я взагалі люблю доповнювати головні убори, тому в мене до головних уборів ще ціла купа цяцьок. Вот. Коли ти раз і раз і дівчинка із вищого общества. Ой, так мені не вистачає віяло. Причому можна, так, знаєш, в залежності від одягу змінювати в залежності від кольорової гами. О, так, так. Оце що? А це якраз також варіант, коли от у мене на капелюсі, я зараз покажу. Коли хочеться його одягнути з джинсами і там з футболкою або ще. Я використовую цей платочок як таку от шпаргалочку. Наприклад, в мене можуть бути джинси будь-якого кольору звідси, футболочка будь-якого кольору звідси. Єдине, що вони мають бути без принтів, тобто просто спокійні. І далі я собі раз і доповнила свій капелюшок. Ага. Да. Тобто він вже не класичний, а він такий вже для... Стилю кежуал, так? Да, да. Веселенький. Да. Клас. А ще знаєте, ось ви зараз взяли хустинку, і я побачила, що, як казала вже Маша, про те, що створює дуже класні образи з хустинками. Так. І хтось бачила, зав'язуюсь так просто позаду, хтось тут зверху. Що зараз в тренді? Як краще зав'язувати хустинку? По-різному, навіть тюрбанами можливо зав'язувати. Як це? Є такі великі-великі хустинки-платки, коли ви навіть декілька разів обмотуєте. Там ловкость рук потрібна. От. І прямо ось така, як чолма велика виходить. Wow. Це дуже стильно і підходить дуже класно для дівчаток, у яких довге волосся. Прямо для вас. Потім, чого ти спізнилась на побачення? Я собі чолму мотала. Та-та-та. А тебе все, що ти дуже цікаво. Я взяла, так, хочу запитати. Тобто дівчатка, оці різні кепочки, чи як вони називають, також можуть носити? Так, так. Ось ця кепочка захищає від сонечка. Ми її брали для нашої подорожі на яхту. Але, як виявилось, очі взагалі не захищає. Тобто вона просто така от прикольна, стильна. Красиво. Була, так. Угу. І вам пасує, так, вам все пасує. Ай-яй-яй. Слухайте, вибачте, а можете назад вдягнути? Якщо ви тут експериментуєте, то даєте, я тут теж вирішила трішки спробувати. О, на мені ще так ніхто не експериментував. Ні? Ні, ну з мене стиліст не дуже, якщо чесно. Ну така многошаровість. Якщо правильно обіграти при одягу таким стьобним, клоунським стилем, буде прикольно. Айріс Апфель буде відпочивати. Каже, о, пана Ангеліна! Навіть я до такого не додумалася. О май гад!
Добре, а скажіть, будь ласка, ну ми можемо, може, трішки проговорити про чоловіків. І що ви бачили у чоловіків, якісь такі цікаві капелюхи? Чи було таке, от, що вас здивувало? Дуже класно капелюхи носять в Італії. В Італії? Вони прямо живуть, так. Там нічого красиві. Так, Маша, ми сьогодні чи допадали, давай визначимося, чи все ж таки в Італію. Ну, а ви мені ще казали так, поки у нас була перерва, що є якась дуже цікава історія, пов'язана з капелюхом. Так, це? Є просто дуже багато висловів, да? Наприклад, в Англії вони кажуть, я з'їм свій капелюх, це все одно, що там, я віддам свою руку на відсіч, дякую. Вау. Да. Або є ще вислів «справа в шляпі». Чули так? Раніше, коли гінці якісь новини діставляли, або там пошти, або ще щось, вони ховали це все в капелюх і от одягали. Щоб від грабіжників таким образом теж так, приховатись. Тому коли вони приходили, такі діла в шляпі. І всі розуміли, ага, значить це вісник, гонець, і він щось приніс. Вау, яка цікава екскурсія в історію. Слухайте, ну я не знаю, я тепер подумала про те, в мене немає жодного такого літнього атрибуту капелюшного в моєму гардеробі. Тепер треба щось подумати, щоб бути в тренді, бути в моді. Ну, як мінімум, я зрозуміла, а мені, в принципі, може пасувати більшість цього. І, мабуть, треба буде зупинитися на чомусь такому зараз літньому. А вже на осінь дивитися щось із більш такого міцного матеріалу. Так. Марія, я вже визначилася. Ти визначилася з капелюхом? А я ще покажу, як їх правильно носити. Ось такі, ось такі от капелюшки, вони носяться або ось так набік. Зазвичай проділ. От, бачите, зразу. Так, і одразу стильно така, дуже. Анджеліна Джолі. О, май гад! А інший варіант носити, тобто капелюшки не мають гріти, насправді. І так красиво. А я завжди, знаєте, отак, як... Ковбой. А як ковбой теж носять шляпку, але тоді вона має бути справді як ковбойська. От дивіться, якщо так носить, правда? Ось це не ковбойська? Ні, це трілбі. Це не ковбойська, це різновид федори. Скільки назв? Так. Да. От, я не запам'ятаю. А ковбойська – це коли от тут є вмятинка така, і от підняті края. Тоді це ковбойська. Я не знаю, а ви себе бачите? Я бачу. Носити. Глядачі, ви бачите? Під джинси, під якісь шорти? Ковбойську? Ну, це зразу згадуємо образ ковбоїв, казаки. Дуже часто бачу дівчат, які вдягають навіть сукню таку в стилі кантрі, і ось цей капелюх. Так. А ще класно, туди буде от гаучо, це не зовсім гаучо, гучі більш такі от широкі поля. І він теж а-ля із ковбойських тем, із прерій звідти. Марія, ну-ка, примір, хочеться подивитися, думаєш, як воно. Так. Містити. Навпаки, там якраз от чому куди? Їх називають федорами, тому що тут є раз, два і три, так раз, і вау. Слухайте, це ще треба правильно його брати в руки та ще правильно вдягати. Ціла філософія. Ну, він трошечки замалий. Він маленький. Тобто має бути відповідати моєму об'єму голови. Ну, слухай, ми сьогодні після ефіру з тобою дуже стильні можемо вийти з цієї студії. І готові до літа. В ньому як відьма виглядає. Потрібно білий. Вам потрібно білий. Тобто літньому типу шкіра краще теплі кольори, в принципі, неправильно, осінньому. Да? А, осінньому. Осінньому. Ага, теплі. О, це пасує колір. Так. Це і так. Да? І він мені до сукні личить. Так. Так. І через те, що у вас подовжене обличчя, ви можете навіть його дозволити собі. Да. Слухай, наче з яхти прийшла. Так. Ну, я не знаю, дівчата, у мене питань більше немає. Я вже просто хочу собі придбати капелюх і зустрічати це літо красиво, як Анджеліна Джолі, як ви сказали. Так і потрібно робити. А я з насолодою. Я хто? Джулія Робертс. О, все, у нас американський ефір вийшов. Ну і ще тоді одну історію на завершення про Джулію Робертс. Пам'ятаєте кінець, там, де вона виходила в платі в горошок і в капелюшку, коли там на скачки приходила? Так. Чисто випадково камера була не виключена, і вона зняла реакцію Річарда Гіра. І потім вирішили її залишити. От що... робить капелюшки. Тобто це була природня реакція? Да, так. Вона його вразила капелюшку? Так, вона просто з'явилась на зйомочній площадці і майданчику, і він такий... І вирішили залишити цей фрагментик.
Так. А я думаю, що я роблю не так? Треба ходити в капелюхах. І все. Справа в капелюсі, як ми вже говорили. Ну що, шановні дівчата, шановні чоловіки, ви вже ж пробачите, сьогодні був такий ефір про дівочу красу, але що вам буде приємніше на нас дивитися. От, у нашій студії сьогодні була Леся Зятковська, стиліст. Ми говорили про стильні літні капелюшки. І ми готові до літа і продовжимо наш ранковий ефір. Ну і після перегляду цього відео одразу хочеться попросити вас завжди бути з нами, підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут», щоб завжди бути в центрі найцікавіших подій. А ще коментувати, натискати дзвіночок, аби не пропустити нового відео.